Литва завжди допомагатиме Україні та просуватиме її інтереси. Про це міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс заявив на зустрічі з українським духовенством, послом України в Литві, радницею уповноваженого Верховної Ради з прав людини, представниками Меджлісу, колишніми політв'язнями та представниками першого кримсько-татарського телеканалу АТР. Габріелюс Ландсбергіс зазначив, що Литва є другом України і продовжуватиме свою підтримку нашої держави. Також міністр закордонних справ Литви додав, що дружба між Україною та Литвою міцнішатиме поза геополітикою. Учасники також говорили про звірства російських окупантів над політв'язнями на окупованих територіях та системні порушення прав людини. Зокрема, звільнені бранці розповіли про жахливі факти, які вони пережили на власному досвіді. Йшлося і про ситуацію із кримсько-татарським телеканалом АТР, який фактично знаходиться на межі існування. Насамкінець міністру Ландсбергісу подарували кримсько-татарський прапор та копію секретного донесення першому секретареві ЦК КПУ від очільника КДБ УРСР про мітинги кримських татар. Про це на своїй сторінці у Фейсбук проінформував заступник голови Меджлісу Ільмі Умєров. За його словами, документ 1989 року підтверджує підтримку кримськими татарами литовців у їх боротьбі за незалежність. У 1863 році у нас виникла революція проти царської Росії. І фактично у нас була та сама ситуація з нашими друзями з Польщі та Білорусі. Ми говорили тоді, що ваша свобода – це наша свобода. І зараз я можу повторити ці слова. Україна демократична, вільна, територіально цілісна – це країна в колі нашого інтересу. Я впевнений, що ви переможете.